На Сумщині в Охтирці представники місцевого відділу ДСНС підбили підсумки дитячого конкурсу «Малюнків. Подаруємо безпечні свята» і нагородили переможців грамотами та подарунками, запросивши їх до пункту незламності. Всього на конкурсі представили близько 70 робіт у трьох вікових категоріях – від 6 до 16 років. За словами журі, цьогоріч у дітей одним з найулюбленіших героїв став відомий пес-сапер Патрон. Прослідковується тема війни, тому що багато було робіт з вибуховими як там, пристроями чи якимись там навіть і бомби, мабуть, були, ну, якісь снаряди були. Тобто, звичайно, прослідковується. Діти всьому переживають і переживають кожен по-своєму. І це виражається в їх малюнках. На території Сумської області рятувальники Сумщини розгорнули 9 мобільних пунктів незламності. І на сьогоднішній день ними скористалося вже більше 21 тисячі громадян. До речі, роботу таких пунктів незламності рятувальники Сумщини організовують таким чином, аби постійно на їхній базі проходили пізнавальні, корисні, профілактичні заходи. Зокрема, в місті Охтирка на базі пункту незламності відбувся відбір кращих робіт дитячого конкурсу малюнку з тематики безпечної діяльності.